Привіт, мої дорогі любі підписники, і хто мене дивиться. Ви на каналі у мене. Я ще та хазяйка. Я сьогодні ще вночі встала, кинула стірку, 5 часов повісила раненько. Ось, набирала картошечки, вже у мене водичка кипить. Морпочка, цибулька, старенька, молоденька. І буде супець, молодець. Буде супець. Мені Михайлович каже, як хочеш, у нас немає води. 20 літрів води в нас не хватить на неділю. І треба їхати в село, підгортати картоплю. Я так думала, що сьогодні в мене будуть другі плани. Тому що там мені дзвонили на вечір. Ну, я думаю, що я встигну. І кажу, у нас нема на чому. Ну, Михайлович у мене професіонал. Він притащив якогось бачка. Щось зробив. Не знаю, вечір щось робив. І каже, що машина їде на воді. Поїдемо ми на воді. Будемо пробувати, як вона їде, мої любі. Отакі мій комедіанти. Так, водичка в мене кипить. А, ще я хотіла сказати, що я хотіла сказати. Щас. Я ще та хазяйка. Помила голову. Підкрасилася. Я ж їду додому. Мені там написали, одна жіночка написала, чому ви ділите людей на добрих і на поганих. Ні. Я ніколи не ділила людей на добрих і на поганих. Для мене всі люди однакові. Тому що я прожила нелегке життя. Я не буду об'ясняти нічого. Я не бачила розкоші. Я бідова жінка. І в мене горе. І для мене люди всі добрі. І от іменно я б дуже хотіла, щоб усі були добрими людьми. Але люди іменно заходять на мій канал і роблять так спеціально, показують себе поганими людьми, як я можу їх назвати добрими, коли вони кусають, обзивають дурною, недоразвитою. Це було не перший раз, тебе мова не мати, не така, як треба, ти не вмієш розмовляти, ти тупа. Ви думаєте, це приємно? Я ж казала, я селючка. Я виросла в селі. І народилась там, у лісі. Хто не бачив, подивіться мої всі відео. Так як я можу назвати? Як я не хочу, щоб ті люди дивилися вже мій канал. І заходили. Я хочу, щоб були добрі люди. Тому що добро переможе зло. І гордості дуже багато в людей. Кидайте свою гордість. Ви думаєте, що да, є такі люди, які хочеш до них по-людськи, але ти ж бачиш, що людина на тебе дивиться з-під лоба. Чомусь. Коли ти людину ще зовсім не знаєш, чуть-чуть, і думаєш, що ти тій людині у цьому житті зробив. Ну, і так говориш із, як сказати, до добрими, поганими, із добрими людьми. Та як казати? Ну, з людьми давайте. Говори з людьми іншими. І, ну, говоримо так, одне одному розказуємо, розповідаємо, ділимося і так говоримо. Чому так? І кажуть, та тому, значить, що та людина держить на тебе зло і завідує тобі. Ну, чому? Чому мені завідувати? Носу моєму чи оку? Чи губам, чи зубам. Середина моя. Навряд ли хто позавідував би. І мої діагнози. Правда, я з виду нічого, так як і мама була. Так що для мене всі люди добрі. Дай Божечко розуму всім нам. Кого обідила, вибачте. Хочеться, щоб було добро на землі. Якось тримаємося.
бережемо одне одного, сімей своїх, дітей, онуків. Підтримуємо одне одного і будьмо добріші. Так, не роботи повно. Супець зварила, молодець. Ось такі гречани. Зелені, з укропчиком, з цибулькою, з морквочкою. Парує і дуже видно. Макарони є. Ще Ігор мене просив сало жарить. Ще на сковориці жару сала. Я вже зібралася. Михайлович ту машину, щось він мучить на воді. Реве як трактор. Ігорочок ще спить. Покажу вам портрети. Я вам обіцяла. Дивіться. Бачите? Яка моя мама красуня, а батько? Дивіться, яка гарна пара. Були дуже гарні. Тепер немає. А це бабушка моя, баба Варка, це мамина мама. Київська область, Богуславський район, село Саварка, Лєвченко, фамілії були десь і родичі. Я нікого не знаю ніде, більше рідні так і немає. Ото там залишилися десь, машина не заводиться. А це мамуля моя теж посередині. Дивіться, в яких черевичках. Фотографія стара, але я храню, бережу. Дивіться, як беленькі носочки, черевички. Її посадили, вона була висока. І так посадили її посередині, її подружки. Ось така мамочка, батько. Красиві я. Так, не везуха. Передіватися треба, ремонтувати, так? Да? А що ж робити? Ай. Одне то друге. Ну, останнє время в тебе передача щось як барахтіла, як ти переключав. Степлення. Є і немає. Все воно посохло, щоб познімати. А? Що ж воно буде? Наверно, я познімаю зараз все, де воно вже воно вже сухе. Михайлович робить тросика. Шарик не заходить. Буде зараз сточувати. От вухо боліть. Мила голову. І ця застібочка, проволочка застряла у полотенці. Я як потягнула, половину обірвала. Коли воно загоїться. Які гарні квіти. Півники різних кольорів є. Треба буде собі теж. Накуплять да насадить. Вони вроді би ростуть везде. У мене ті такі тільки оранжеві. Оранжеві є. Пішла. Куплю цю хлібинку.
Взяла їй варень смородини, нехай п'є, вітаміна С багато. Може там яка син приїжджав, то в її є хліб, але все одно треба взяти. В хату не можна заходити без нічого. От дивіться як гарно. Ух. Я сьогодні не хотіла їхати. А він каже, коли тоді ми поїдемо, через неділю буде пізно, ні води не буде, нічого. Людей валом. Забігла у парк, посиділа. Секундочку, якраз. О, Михайлович, він вже, бачите, пограв з прицепом. А куди ж він поїхав? Кажу, я у парк зайшла. А, бо там же ще один є парк. О, слава Богу, да, поняв, значить, що я тут. Ще хотіла вам розпаковку показати продуктів. Дівчатки гуляють. Пані картопелька. Он стоїть Михайлович. Відвезли Вітю Карапета, на його кажуть, із села. Поїхав до своєї плем'яниці перевідати село. Ну, він з села того, де я родом. А це ось тут сусіднє село. Якраз на остановці стояв, ждав. А я ще так і не познала, такий гарний, поправився. Кажу, о, Вітька стоїть. Підвезли. Наташка, будеш дивитися. Наташа, дивіться. Смотрова. Приветик вам. Добре діло зробили. Пообщалися, поспоминали про село все, про дітство наше. Михайлович, машина їде. Ну, ти тягнеш нормально, так? Да? Привіт всім. Ти такий гарний в окулярах. Казала, не поїдемо в село. Ні, давай у село. Можна було ще поки не їхати. Чим буде не було? То може б хотіло, ні? Що там точно 20 літрів? 20 літрів осталося, то що? Я думала більше. Що кажуть лучше родников. Ай-яй-яй-яй-яй, ну це треба, це таке. Взяв да положив гроші, як я хотіла. А нашу, блін, це взагалі, ну для чого ж він дав, як на автобус заплатив? Нашу, я ж хотіла із села, щоб так людину завезти. Ну що ти довгий, як людина старається, щоб... Ну так не треба ж, зачем, зараз так тяжко. Ну, що ж він положив? Я його побачу, я його посвару за це діло. Зачем? Взяв, заховав, блін.
ззаді положив. Між свої села, як так? Треба допомагати, хоч і чужі, хоч і своє, це тим більше і сусіди. Бачиш, а що тут таке болото? А, тут влаги багато. Низ, тут же ж джерело із землі. Побіжу я, сонечко, подивлюся на ягодки. Там я дивилася, вони цвіли. Інтересно, що зараз буде. Підемо з вами, побачимо, провіримо. Ух, як же я люблю ліс. Ви також любите? Наверно, всі люблять ліс. А де я забулася? Де це ж я провірала? Кустики такі були рясненькі. Бо не везде є ягоди. Не так, що зайдеш у ліс і є. Бачите, як все запізнюється. Зелені. Все, ну хоча б вже вони пов'язалися. Ох, мої любимі. Мої хороші, як же я вас люблю. Ну, бачите, цвіту було дуже багато. А зайшла. Комарики, дзюблики. І не дуже багато є. Ого, як дзищать. Треба тікати. Ягод тут небагато. Не можу сказати, що багато ягод. Може, що вони ще маленькі? Ну, опаздують. Якщо в кінці червня будуть, то й добре. Да, зелені. Зелені ягоди. Бачите? Черничка зелененька. Нормально. Ось так. Я вже побачила, успокоїлась. Ух ти, оце кустик рясний. Ух ти. Ку-ку, ку-ку. Лісові квіточки. Зозулька, чого ж ти перестала кувати? Ой, то ж не Зозуля, то рідна мати. Це буяки називаються, голубика. Ух. Ух, я не включила. Це водичка. Я зараз понесу. Я відрами буду переносити. У бак заливати. Стоїть он в машині. А ти собі набирай каністри, і так буде скоріше. Прикольно так. Круг. Несу кругом. Михайлові, щоб ти побачив, що у тебе на спині робиться. Заїдають. Ай-яй-яй, вістрибі. Я тобі зараз поможу. Вістренько. Вже два відра занесла. Ти мені це набираєш, а далі 5 каністр. Тиша, я буду гонити. Там
треба 5 відрів. Скільки треба, стільки буду носити. Михайлович вже тарабанить. Підожди, я покатаюсь. Іди сюди. Він не піде. Комарів боїться дуже. Не віддержує їх. Віталічка, я виросла в комарах, я їх можу терпіти. Ну, трохи одвикла. Покатай мене. Ну, мені тут так нравиться. Хай би приїхали наші діти і онучки, да, сюди от заїхати. Дивись, тут все готове для шашликів, для картошки, бачиш? Все. І для юшки он варить, чугунка підвішувати. Розгойдай мене, будь ласка. Ого! Ой, хорош! Ще оборвусь. Нравиться чи ні? Да? Ага. Передай привіт всім. Всім привіт. Треба жити, щоб там не було. Да. Треба жити. Тримайтеся. Ну то ти ж бачиш, хто ж тут пойде далекі. Бачиш, що поробили. Розкидали, шукали. Ти бачиш, як голуби поросли? А ми були, їх ще не було, а потім вони як зацвітуть, буде бджолок стільки на їх. Без молоди відростає, бачиш? Ой. Що там цибулячка? Ви, яка гарна цибуля. От вам, бачите, приходять і крадуть. Боже, Віталюсінька, дві, яка морква, тут ще й морква гарна. Редька, подивись, яка. Я в шокі, блін. Ну, це тут немає, вірвать. Я вже приступаю до грядок. Там що ж здорова, он одна. Треба повірвати, єбо. Їй буде капець. Щавель. Ще один салат. Листя ж виросло, бачите? Ти подивись, яка гарна цибуля, га? Все, що треба для супа. Одо тобі й окропчик. Крепополоть. Ти бачиш, комару, скоко. Пуричок нема. Не знаю, чого вони так переболіли. Цвіточки. Включені? Ну то, слухай, це може хтось підключатися до нас чи ні? Зараз камеру провіримо, наблюдення. Подивись, куди мені не оставив, з'їв. Вкусна редька? Така довга, слухай. Сладка така. А ну подивись, Віталя, ну подивись, мені кажется, що у мене тільки калітка відкрита. А ну так дивись, як ото калітка відкрита, ні? Дивись, ото дивишся он. Типа як може, як може відкрита. Треба збігати, може вон є. Може приїхав. Так, давай заходимо в хату. Здороваємося, передіваємося і... Здрасте. Добрий день. Добрий день. Ну, подивись, світ дає. Какова красота. Ніхто не спав?
Михайлович, може, ти на роботу не ходив, а тут був? Може. З молодичкою, ні? А, ще що. Скажи, лобня, скажи, бо лобня тут. Що ти скажеш? Що придіватися треба? Ну, наготовила я вже гостинця. М'ягенький хліб такий смачнючий. Це в мене смородінка. 31.07.21 року. Бачите, в сьому місяці була смородіна вже у нас. Яблука. Вафелька. І м'ягенький бублик. Поділилася. Трошки нам, трошки бабусі, трошки Ігору буде. Ти телефон оставляєш? А, мабуть, носки треба. Тут ноги грязнючі зовсім. Бачите, лазали. Хто буде дивитись відео, може. Дивіться, не дай Бог. Я візьму брата, візьму хлопців. Вам мало покажеться. І поліція буде. Я вас прошу, не лазьте. Дві повідривали. Як можна назвати? Добрими людьми, так? Да? Добрими, так? Да? Дві. Бачиш, яку шкоду робляться. Все підгорнули. Ох. Млосно. Злоба капнула прямо в око і випікає десь соляний такий пот. Ай-яй-яй. Сьогодні, мабуть, 30 градусів. Ти не дивився? Просто мокра. Ховалася. Верандочку заховалася. Тут трошки прохладніше. Тяжко. Це не відпочивати. Кажуть, губи накрашені. Не везде губи накрашені. Я і в ліс їду по ягоди, і везде, і по дрова везде. Я підкрашую губи, тому що вони в мене сині. А коли серце пече, зажимає, то аж чорні робляться. Я підкрашую. Трошки зніму, нехай Коля, далеко син, онучка, невістка подивляться. Бачите, як старається бабушка. Як моя дочечка.
Ах, моя подруженька! Хозяечка, добрий день! Очіка проглянула. Хозяєчка, ви як ви? Помалесеньку, помалесеньку, але слава Господу Богу. А я вже приїхала, воно картоплю підгорнули, не можна ж було серед тижня на роботі. Я вже до Колі дозвонила, а зараз будемо говорити. То що ми будемо тут чи мені йти до вас? Не чує тітка. Тітко, кажу, до Колі дозвонила, а зараз говорити будемо. Я зараз в хату йду. Звісно. Да. Як ви, трошки лучше? Ні, я ще хуже. Ви що? Я вже вмирати буду. Вже я там таке покоїться. На полі до людей. Не будете. Я ж вам кажу, що не треба казати вмирати, будете жити. Вам Бог поможе. Тут ось ще є великі є. О, до які гарні викопала. Не краду по хатах. Та з землі, де вилазять камні. Збираємо. Може і це ще буде колотів в одне місто. Ну, з цього викопати треба. Ух ти, ух! Дивися, такі хороші теж. Хай буде і такі. Так, так. Бачу, до його можна поставити. Отак, отак можна поставити. Ух, ого. Та не те, не кажу. Ну, ти класний. Це маленький, це не піде. А такий пойде. Бач, це красний, таких немає. Це ж твої любимі камні. Да, мені не розрішав білить. Свої к'ясовки зараз замазу. Я ж та хазяйка, як одна казала. Я ж та хазяйка. А ну йди цього ось оплоску візьмі. Може я його витащу. Ух ти, да? На цій стороні є. Бач, побочні. А, заїдають. Хочу пойти в ліс. Ну, хороший камінчик. На. Я тебе кину. Зелені ягоди. Фух, як добре в лісі. Я з краю ліс, не всередині. Ух! Тикай, гадюка. О, ох, яка велика. Йо-моє. Диві, на хвост стала.
ти, який плохий. Ти бачиш, ну, отак. Все, я пішла, я їду. Купати. Все, хорош. Уже прийдеться не знімати відео. Тому що бачиш, людям не нравиться, ти що скажеш на це? Що їх колупає моє життя. Щоб ти мені, що ти мені посоветував? Щоб подавились своїм життям, правда? Що? Самі не живуть, і другим не дають. От іменно. Скажи, що я такого запрещеного знімаю. Ну от скажи. А що за самого взагалі? Нема нічого запрещеного. Це всі показують все. Ну, ти ж мені показував, що показують. Я бачила. Всі все показують. А що то так людей колупає, що я себе показую? Що я їм так нравлюся, та вони типу завідують? Не можна показувати воєнні об'єкти, нема на. Так, так. Блокпости, правда? Блокпости, дислокація військ. От це не можна нічого такого. А вони ж ревнують, що я себе показую. Понімаєш? Тому що вони вже до того тупі в селі, не розвиваються. То це ж город і город. Треба розвиватися, треба думати. Позашиваються, поховаються, доходять по дворах чужих. То це можна, правда? Забори обривати, людські, докрасти, повитягати все, кирпичі порозбирати, да все. Ястя та хазяйка. Ось яка цибуля виростила в селі. Бачите? Ой. Ось ти бачиш. Нікому мийся. Відео знімаю. Вон подоставала. Свої закрутки варення, ще собі смородину. Тьо циганошці завезла смородини. І це зараз побачимо, що це. А це Йошта Михайлович достав. Це кабачки. Це кабачки з перчиком. Морквочка і томат. Томат з домашніх помідорів. І це кетчуп. Бачите, які? Ось такі в мене, як у пачках. Такі діла. Що це? І в августинці від зайчика. А що це? Ванілін. Цукор. Да, цукор ванілін. Бублик Ігорів. Всім поділила. Шоколадка Ігора. Ігор купляла. Яблучко чемпіон, мої любимі є. Буханка хліба. Така сама. Последняя такт. Що? Нічого собі, останнього спину. Ти що, шутиш? Так. Ти ж... Чи хватить? На скільки тобі пластинки хватить? На неділю. Макс, на неділю. На три дня тобі, мабуть, пластинки, ні? Ну, три дня до неділі. Ну, то чого ти кажеш мені на неділю? Ні, то може бути. На три? Може, навіть на неділю бути. Щоб почитати в принципі, розумієте? Та, звісно, як ти будеш зараз пити жменями, так як ти п'єш, не вже немає, блін. Знову до врача треба йти. Треба прибирати. Дивіться, що в мене варення з черніки. Ой, чуть-чуть відкапала. Ну, густа, бачите, не відпадає. Що ти, Віталь? Ви тут ж кажеш. Так, бо вже мені дзвонили, треба йти. Я ще поки помиюся, то буде довго.
Я вже нічого не хочу, я вже хочу лягти та віддихати. Вічно. Бігаю, бігаю. Роботи валом. Ястя та хазяйка. Споявилася. Все полюбила. Села приїхала. Каменя натаскала. От гадюки втекала. Все розгрузила. Всіх нагодувала. Помилася. Побрилася. І Михайлович сказав, позвонили, іди, пройдися. Внимання не обращайте, тому що в мене виміті стояли в пакетику. Біленькі носочки оділа, штани парадні оділа, кухтинку і вперед. Так що, па-па-па-па. І до зустрічі. Ну, я не покажу, тому що там не будуть хотіти, щоб я показала. Вони просто позвали, там нам треба дещо обсудити. Жіноче. Все, я вийшла, жду дівок. Зараз прийдуть. Стою. Може, це я трохи рано, може, трохи це я рано. Ну, таке. Нічого. Подожду. Оділа курточку, вітровочку тоненьку. Тоненьку оділа, щоб кумарі не з'їли. Там є що їсти. Правда? Та ні, просто що це так. Це я так близько беру. Якби я далі так узяла. Просто люди дивляться, ну я ось так от ставлю, дивіться, бачите? То воно так трохи все не так страшнувато. А так, якщо от такого, то воно якось так, як ото величає. Сиде вони так довго.